Голосування під тиском мера. На крайній сесії міськради 34 депутати проголосували за розроблення детального плану території на вулицях Вороного, Руданського, Ліста, Куперника, площі Міцкевича та проспекті Шевченка. Обранці підтримали ідею міського голови замість парковки побудувати готель з дворівневим підземним паркінгом у зоні ЮНЕСКО. І це попри те, що мешканці категорично проти. Люди бояться, що через геологію ґрунтів і близькість забудови до житлових будинків їхні квартири можуть зруйнуватися. Справді таке враження, що ти як Аліса в країну чудес потрапляєш, і там просто діють написані правила, які абсолютно не на користь громаді міста. Під час голосування міський голова Львова Садовий наголосив, для нього це має сакральне значення і навіть пригрозив депутатам. Велике прохання підтримати дану ухвалу, вона важлива для громади міста Львова, тому що, щоб в мене рука не боліла підписувати чи не підписувати інші ухвали, велике прохання проголосувати. Сам теж проголосував «за». Свій голос віддали 22 депутата самопомочі, троє від Української Галицької партії, троє укропівців, двоє наркоконтролівців та двоє обранців від громадянської позиції. Депутат від партії «Свобода» Дмитро Чунис вже заявив про несправну роботу кнопок під час голосування, тож нібито попросив відкликати свій голос. Однак прокоментувати інцидент на камеру чи навіть телефоном відмовився. Не можу записати, бо вчора в мене виїхала тьоча, не встиг відвезти, до місця призначення доїхала. Їду в Франківський райвідділ писати заяву, дивитися, де пропала людина. Не до того мені зараз. Розумію. Усвідомлюєте, що пропала людина, ви мені дзвоните, тут я давай якісь коментарі. Наркоконтролівець Тарас Вурко на своїй фейсбук-сторінці теж нарікає на технічну несправність системи голосування. Однак говорити на камеру не хоче. Я свою позицію публічно висвітив на себе на сторінці Фейсбуці. Бо не бачу причин для того, щоб ще на камеру це все говорити, чи ще кудись в іншому місці. Мешканці Вороного та прилеглих вулиць шоковані. Попри обіцянки відстоювати їхні інтереси та не допустити розробки детального плану, у Галицькому районі депутати свого слова не дотримали. Шокуючим фактором те, що проголосувала Галицька партія, 3-4 людей, і в тому числі пан Чолій, так як ви ж розуміли, ця ситуація триває вже 2 роки. На кожній депутатській комісії він заявляв чітку позицію цілої фракції про те, що голосувати за таке питання вони ніколи не будуть, в тому ключі, в якому воно подається. Телефоном депутатка від народного контролю Анна Мармоляк відмовилася нам пояснити, чому погодилась дати старт будівництву. Не захотів говорити на камеру і Іван Гринда від партії «Укроп», який теж проголосував «за». Журналісти-розслідувачі проекту «Теорія правди» на телеканалі НТА підтвердили, що розробкою детального плану цих територій особисто зацікавлені близькі до мера Садового бізнесмен Андрій Іонов та топ-менеджер «Галнафтогазу» Назар Купибіда. Окрім фракції «Самопоміч», більшість обранців, які проголосували за, це члени постійної депутатської комісії комунальної власності. Об'єднує їх і одностайність у розгляді іншого питання у порядку денному минулого засідання, а саме про затвердження та ЗОВ будівництво РСВ проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Кульпарківській, 151. У пояснювальній записці до ухвали йдеться про передачу та ЗОВ будівництво РСВ пів гектара землі в оренду на 9 років для будівництва торгово-офісної будівлі на місці старої недобудови. Схоже на те, що підприємство зареєстроване на підставних осіб Сергія Радя та Пелагію Плодідзим, а нині підприємці намагаються оформити оренду додатково ще на третину гектара. Тим часом з власних джерел відомо, що вже згадану фірму намагаються продати на ринку нерухомості за сотні тисяч доларів. Громадські активісти ж впевнені, підтримали це питання депутати не просто так. За інсайдерською інформацією з правоохоронних органів нам стало відомо, що депутати, які проголосували за дане питання, отримали 40 тисяч доларів неправомірної вигоди, тобто просто хабаря. Саме тому ми зараз будемо наполягати на те, щоб кожен депутат, який проголосував «за», прийшов детектор брехні і доказав, що він справді не хабарник. Я не хочу це коментувати, але завжди таке прислів'я, звичайно, згадується, що гроші ріжуть метал. Відтак, без відповіді наразі залишається, чи підтримує міський голова відкликання голосів двох міських обранців, адже тоді проголосовані ухвалі забракне голосів. Юлія Бунць, Катерина Широкопояс, Альбіна Дмитрова, «Правда наживо», телеканал НТА.